Одноденний заробіток на підсилення українських захисників. До ініціативи «Save Ukraine Now», яка уже більше року опікується прикарпатськими підрозділами на передовій, долучилися і франківські ресторатори. Свою денну зарплату на допомогу військовим перерахували працівники мережі 23 ресторани. Кажуть, почали підтримувати волонтерські рухи ще з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Збирали кошти, ланчбокси для харчування воїнів та активно донатили фондам, яким довіряють. У їх числі і САН. За минулий рік скерували туди понад 1 мільйон гривень. Тепер, порадившись із колективом, вирішили закумулювати гроші на добру справу і у такий спосіб. Нам потрібно взагалі донатити і не зупинятися донатити, підтримувати фонди, яким довіряємо, підтримувати ініціативи, яким довіряємо. Тобто, важливо кожен внесок кожної людини, тому що навіть малесенька сума, яку ми перераховуємо там протягом місяця, це важливо, це підтримує наших військових на передовій. Тому ми долучаємося, ми спонукаємо наших працівників долучатися і розуміємо, наскільки саме в цей час це важливо. Представники координаційного центру «Save Ukraine Now» кажуть, понад 80% основних надходжень сьогодні – це і є одноденні заробітки організацій та бізнесу. Завдяки цим внескам мають можливість закривати нагальні запити і потреби військових, які не лише не зменшилися, але й трансформувалися у нові. Зараз ми купуємо дуже часто специфічні речі, як, наприклад, там певні пульти чи додаткові батареї чи інші підсилювачі для безпілотних літальних апаратів. Маємо кілька таких нетипових закупівель. Це українські розробки, як наземні дрони, специфічні вантажні дрони. І, власне, завдяки внескам компаній, організацій можемо досить швидко на них реагувати. Нині ініціативу із перерахунком одноденного заробітку на постійній основі підтримують 20 партнерів САН. І мова йде не лише про великі компанії. Щомісяця свій внесок у перемогу роблять і працівники адвокатського об'єднання «Lex Consulting». Зважаючи на те, що наші працівники також воювали і воюють, і служать зараз в ЗСУ, і ми розуміємо з перших джерел і знаємо, що є велика потреба в технічній підтримці наших військових, тому що зараз йде війна технологій, техніки, оснащення, мотивації в нас вистачає. Це є добрий власне процес, коли ми не тільки чекаємо, а ми і вкладаємо свій час, і ресурси, і кошти в перемогу, яку ми чекаємо. Загалом ініціативу донату одноденного заробітку сьогодні підтримують понад 2900 працівників. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.